Чи не вперше в українській історії закон іще не набув чинності, а його вже виконують. Після так званого акту декомунізації України, який напередодні ухвалила Верховна Рада, народ вже скинув чергового Леніна. Повалили пам'ятник у Дніпропетровську. В інших містах на позапланові засідання зібрались депутати. Столичні обранці вже навіть визначились з датами. До 31 березня наступного року всю комуністичну символіку планують замінити на українську, патріотичну. На ленінську шию накидають зашмург і тягнуть із постаменту. У Дніпропетровську вже вночі розпочали процес декомунізації. Згідно з напередодні ухваленими законами, змінити слід і саму назву обласного центру. Місто 1926 року з Катеринослава перейменували на честь Григорія Петровського, одного з винуватців Голодомору 32-33 років. Ось він на постаменті з протягнутою рукою стоїть перед головним залізничним вокзалом. Та й площа, на якій він стоїть, і проспект, що від неї починається, теж носить його ім'я. Є пропозиції повернути історичну назву Катеринослав. Є й такі, що пропонують вигадати нову, як от Січеслав. У міськраді повідомили, що після ухвалення закону ще розмірковують, як усе зорганізувати. Це пам'ятний хрест, да. У Кіровограді на розмірковування уже зібралася топонімічна комісія. Дискутують, як яку вулицю переназвати. Що таке слід зробити із назвою міста, питання поки що не порушують. Названому на честь більшовика Сергія Кірова Кіровограду давно хочуть або повернути стару назву Єлисавеград, або переназвати у Златопіль. Це ландшафтний топонім, який відтворює наш степовий край, Золоті поля. І до того ж цю назву вже підтримують на всеукраїнському рівні відомі мовознавці. Знавці, лінгвісти, професори. Перейменувати обласні центри можна спеціальною постановою Верховної Ради. Уже промоніторили законодавство в Інституті національної пам'яті. Є лише проблеми з перейменуванням Дніпропетровської та Кіровоградської областей. Поза як області внесені до Конституції України, то тоді Верховна Рада має конституційною більшістю внести відповідні зміни. Однак у Верховній Раді уже не знаходять згоди. Камінь спотикання – стеля самого парламенту. Над головами обранців – усе, що вони вчора заборонили. І серп із молотом, і зірки, і червоні прапори. А якщо це оригінал і має історичну цінність, нехай буде. Воно має бути замальоване. Ми маємо рухатися за зразком інших парламентів. На найближчому засіданні Комітету з питань культури і духовності мають розглянути постанову про переоформлення парламенту. Це столична адміністрація. Арки прикрашені і зірками, і серпами, і чомусь виноградом. Депутат Київради вже зареєстрував проєкт рішення, де погодинно розписано, як Київ декомунізується. Поетапно до 28 червня зробити інвентаризацію, підготувати список, до 24 серпня зробити демонтаж і вже на наступний рік зробити монтаж української патріотичної символіки. У які гроші це обійдеться в Запоріжжі, тамтешні посадовці ще й нарахували. Такої кількості об'єктів, названих на честь Ілліча, немає навіть на батьківщині диктатора. Найдовший у місті проспект Леніна тут впирається у площу Леніна, на якій височіє пам'ятник Леніна, що вказує на Дніпро ГЕС імені Леніна, який стоїть на озері імені Леніна, де є острів Леніна, який дивиться на порт імені Леніна. І все це у Ленінському таки районі. Порахувати усе ленінське в мерії обіцяють десь за тиждень. Є 3 місяці на перейменування менших деталей, тобто вулиць, площ і демонтаж остаточних Ленінів. Заспокоюють чиновників в Інституті національної пам'яті та розвінчують фейк, що цілий день гуляє в соцмережах. Батьківщину матір зносити не будуть. Скоріше за все, серп і молот можуть бути окремо демонтовані. Інна Боднар, Спецкор, 2+2.